South of Ukraine Fashion Days. Організатор – модельна агенція «Глянець». Генеральний спонсор – автосалон «Техноконтракт». Офіційний представник Mercedes-Benz в Миколаївській та Херсонській областях. Діджитал-спонсор – салон преміум-техніки «Лаймстор». Б'юті-партнер – дім краси «Body & Soul». Туристичний партнер – агенція «Інді-тур». Пригощає рестопаб «М'ясо Хаос». Автопаті-партнер – бар «Нулі». Запрошуємо на показ бренду «Бажена». Ups and downs are making